Запорізький напрямок – пріоритетний у контрнаступальній операції Збройних сил України, говорить військовий експерт Дмитро Снігірьов. Мелітополь – ключова логістична точка. Навіть вогневий контроль міста українськими силами змусить ворога відступати. Питання контролю над Запорізькою областю вирішує декілька питань. Ви пам'ятаєте вчорашні події? А мовиться про нанесення вогневого ураження Збройними силами України по Чонгарському перешийку. Тобто окупантам чітко показали можливі подальші сценарії. Ми вас відрізали від Криму. Відповідно, якщо ми наразі відрізаємо ще Запоріжжя, а я ж пояснюю, це мовиться про взяття під контроль і Мелітополя, і Бердянська, тоді російське угрупування, воно фактично розчленовано. Воно відрізане одне від одного, і головне – від логістики постачання. За словами військового експерта Дмитра Снігірьова, внаслідок деокупації Запорізької області угрупування російських військ на Херсонському напрямку має відійти до Криму. Так само на іншій лінії фронту окупантам доведеться відступати. Настрої в російських пабліках. Відверта паніка. Там панують настрої, що ми не втримуємо Запорізьку область. Немає сил і ресурсів, бо наразі всі сили Російської Федерації кинуті на інший напрямок – Донецький. І я не виключаю, що власне от питання і Донецького напрямку, і відповідно Херсонського буде вирішуватися саме в Запорізькій області.